Без ям та болота в Івано-Франківську активно ремонтують вулицю Коломийську. Робітники вже демонтували старе покриття та бордюри, зробили щебеневу основу та стелили 2 шари асфальту. І тепер, кажуть в управлінні капітального будівництва, тут розпочнуть брукувати тротуари. Тротуар не широкий, там по можливості, який він виходить, 1,20 м, 1,50 м. Так ми і будемо робити. Тут є 800 квадратних метрів брукування тротуару і було 2500 квадратних метрів влаштування цього асфальтобетону, проїзної частини. Хто захотів, він свою плитку розібрав, забрав. Ми ставимо свою плитку, так як має бути. Де не було, ми робимо до заїзду в під'їзди, в двори. Вона була досить таки трошки розбита. Всі бордюри були понищені, дехто з людей бордюри поставив сам собі, тому що мав можливість та поставив. І що входило в цей ремонт? Цей капітальний ремонт коштує 3 мільйони 200 тисяч гривень. Стелити нове дорожнє покриття на вулиці розпочали на початку жовтня. Останній раз Коломийську ремонтували ще у 90-х роках. І розбита дорога, кажуть мешканці, приносила чималий дискомфорт. Через ями страждали їхні автівки. Тут було жах. Повністю жах. Тут були ями, яма на ямі, ямою попирала. Робили косметичний ремонт, по-моєму, того року чи поза того року. Там був жах. Дуже сильно тішуся, зробили нам дуже гарну вулицю. Але один нюанс. Треба поставити нам називається поліцейські, бо це будуть у нас тут автогонки і тому подібне. От якщо сказати, ця сторона стара, а ця нова сторона, тут інакші будинки, то всі, практично мало в кого ще просто вода була підведена. І цю вулицю через кожну хату собі кожен підводив воду, тобто вона вже потребувала давно ремонту. Крім Коломийської, ремонтні роботи незабаром розпочнуть і на вулиці Вербицького. А до кінця року в Івано-Франківській громаді, кажуть у мерії, зроблять ще 20 доріг. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.